Найдорожчі втрати окупантів в Україні. Бронетехніка. Літаки. Кораблі. Та жива сила. Факти тижня порахували у грошах і не тільки, скільки росіяни втратили на землі, в повітрі та на морі. Т-72 зовсім не новий, але найпоширеніший танк Російської Федерації. Точніше, колись був танком, зараз це лише іржавий корпус. А ось це колись було БМП-2 – робочою конячкою окупантської піхоти. І ось такого залізяча ЗСУ натрощили в Україні на мільярди доларів. Але чи можна вимірювати втрати РФ лише грошима? Можливо, окупанти втратили щось набагато більш цінніше? Про це далі. До речі, всі сюжети фактів тижня ви можете побачити на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, аби не пропустити головного. У пітерських підворіттях це б назвали конкретно попасти на бабки. Лише за 9 місяців повномасштабної війни, за даними Forbes, окупанти втратили в Україні техніки на 21 мільярд доларів. 22 червня 1941 року нацистська Німеччина мала в строю 3332 танки. Цієї кількості Гітлеру вистачило, щоб окупувати Білорусь, Україну і дійти до околиць Москви. Путіну не вистачило понад 3000 танків, аби виконати бодай одну з цілей так званої спецоперації. За 80 років між цими війнами основна ударна одиниця – танки – стали не лише більше та важче, вони стали дорожче. Буквально за долі секунди із ствола виривається огнений цвіток. Це Т-90М «Прорив», і він відкриває наш рейтинг найдорожчих втрат російської армії в Україні. Експортна модифікація має цінник в 4,5 мільйона доларів. І ось так ці шалені гроші перетворюються на металобрухт. І це дуже болісна втрата для російської армії, каже оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Т-90 – це насправді також унікальний танк для російської армії. Чому? Тому що, хоча він і є глибокою модернізацією Т-72, але це дійсно це глибока модернізація, в якій використовувалась також іноземного походження велика кількість комплектуючих, тому він значно більш технічно та технологічно опереджає саме Т-72, навіть модифікації Б-3 2022 року. Хоча там в 2022 року вони виключно динамічний захист навісили більше. І саме в складності виробництва сучасних танків їх слабке місце, нагадує головний редактор Defense Express Олег Катков. До того ж, крім 3000 танків, Росія вже втратила 6000 бойових броньованих машин. Тому російський ВПК вже не встигає відновлювати втрати. Навіть якщо просто вимірювати не у грошах, а вимірювати у роках, то лише на танки з поточним прискореним темпом виробництва озброєння у РФ піде 6 років, а на БМП понад 10. Росія втратила не лише тисячі екземплярів бойових машин, але й здатність відновити запаси. Але далі тільки дорожче і гірше. Наш рейтинг російських втрат продовжують. Як і у випадку з танками, кожну з існуючих на озброєнні РФ моделей літаків та гелікоптерів так чи інакше накрив український вогонь. Загалом ЗСУ знищили вже понад 300 ворожих літаків та більше 250 гвинтокрилів. А ось цінник російських залізних птахів, щоб приблизно розуміти, які втрати в повітрі несе РФ. Гелікоптери К-52, Мі-8 та Мі-28 коштують від 15 до 18 мільйонів доларів. Найдешевшим російським військовим літаком вважається бомбардувальник Су-24 вартістю в 6 мільйонів, штурмовик Су-25 – 11 мільйонів доларів, винищувач-бомбардувальник Су-34 оцінюють в 36 мільйонів. До 60 мільйонів коштують експортні модифікації винищувача Су-30, а його старший брат Су-35 потягне вже на 100 мільйонів доларів. Але є літак не просто дорожчий, безцінний для російської армії. Ту-95 відомий як ведмідь, носій ядерної зброї і крилатих ракет Х-101 і Х-55. І базуються Ту-95 на тому самому аеродромі Енгельс біля Саратова. Звісно, російське командування ретельно приховує втрати, але згідно з супутниковими знімками, щонайменше один літак пошкоджений так, що відновити його неможливо. Тому Ту-95 очолює наш рейтинг в рубриці «Авіація».
Виробництво Ту-95 в РФ не існує. Єдиний варіант його заміни – це будівництво іншого реактивного стратегічного бомбардувальника. Мова йде про Ту-160М2. Є інформація, що він приблизно коштує десь 250 мільйонів доларів за одиницю. Але, знов-таки, це неофіційні дані, тому що, знов-таки, у РФ вся інформація відносно вартості озброєння для Міноборони РФ, вона засекречена. Але як дрони могли знешкодити Ту-95 в глибокому російському тилу? Відповідь далі в наступному розділі рейтингу. Сучасні мобільні здатні працювати всюди і за будь-яких погодних умов. Такими вважала російська пропаганда свої системи протиповітряної оборони, починаючи від «Панциря» і «Тора», закінчуючи комплексами С-300 і засобами радіорозвідки і радіоелектронної боротьби. Те, що за ідеєю гарантувало захист повітря. Ця техніка сучасних розробок поточного століття, яка активно розпіарювалася, плюс активно застосовувалася в російській окупаційній армії, і тим не менш вона так само активно палала внаслідок влучної роботи української артилерії. Ось такий, до речі, вигляд має уражений комплекс С-300 – 250 мільйонів доларів за дивізіон з 4 машин. А це комплекс розвідки «Зоопарк» – 15 мільйонів доларів. Було. Олександр Коваленко каже, окупанти понесли критичні втрати серед комплексів ближньої протиповітряної оборони. ЗСУ знищили або захопили третину з наявних до 24 лютого «Панцирів» та «Торів». Так, ребята, гаджали у російських братів. Ось такий апарат. Тож тепер їх не вистачає не лише на фронті, але й в тилу. І ці дірки не залатати ніякими грошима. Отже, територія, повітряний простір Російської Федерації на сьогодні, він не захищений саме в контексті ешелонованої ППО малого радіусу дії. А саме зенітно-ракетні комплекси малого радіусу дії помічають малогабаритні об'єкти. Наприклад, якийсь там БПЛА, як варіант. І ми можемо констатувати з останніх подій, що в них ППО вже фактично не існує. Відтак, Росія і далі нестиме втрати від атак по військовій інфраструктурі. Далі у нашому рейтингу мова піде вже не про мільйони, а про мільярди доларів. В морських баталіях Росія втратила 16 суден. Але яких? Ось невеликий, але досить дорогий «Раптор». А це «Раптор», знятий камерою «Байрактару», мінус 2 мільйони доларів. Ось так в тимчасово окупованому Бердянську йшов на дно великий десантний корабель «Саратов». Приблизна вартість – 75 мільйонів доларів. І, звичайно, колишній флагман Чорноморського флоту РФ – ракетний крейсер «Москва». За оцінками видання Forbes, двома ракетами з українського комплексу «Нептун» наші сили оборони відмінусували у росіян 750 мільйонів доларів. Окрім цього, він проходив постійні ремонтні роботи, постійні модернізації, обслуговування і таке інше. Тобто загальна втрата від цього крейсеру більш ніж мільярд доларів. Але є ще інший показник, дуже важливий. Росія не може на сьогодні будувати такі крейсери. Теоретично замінити Москву, каже Олег Катков, може есмінець проєкту «Лідер», але його ще не існує. Є лише якісь макети, які вони час від часу демонструють на виставках. Тобто робота з його створення ще йде. І скільки буде коштувати його розробка, це доволі складна задача, яка потребує значних фінансових ресурсів, також невідомо. Але вони якимось магічним чином вже порахували, що вартість цього есмінця проєкту «Лідер» буде складати 1,5 мільярда доларів. Тож Москву можна вносити в перелік важко поновлюваних втрат, як, власне, і наступну. Професійна, навчена армія – той ресурс, який відновити вкрай важко. І цей ресурс Росія втрачає приголомшливими темпами. Втрати РФ під час агресії проти Грузії склали 67 осіб. Сирійська компанія – 116 військовослужбовців. Перша та друга чеченські війни – 5,5 і 3600 вбитих. За 10 років афганської війни загинуло 14,5 тисяч, а за 10 місяців російсько-української війни вже 100 тисяч росіян. Статистика – річ вперта, тому давайте порахуємо, скільки в
грошовому еквіваленті Росії коштує життя свого солдата. Почнемо зі звичайних мобілізованих. У РФ вважається, що підготовка новобранця за курсом молодого бійця коштує приблизно лише $500. Погодували, дали там два рашка патронів, і він їх кудись відстріляв. І все, на цьому його підготовка завершила. Інша річ, так звана еліта, спецпризначенці, оператори РЛС, морські піхотинці, десантники. Всіх цих профі підготувати набагато дорожче. Потрібно щонайменше з десяток тисяч доларів, щоб повністю забезпечити майном, програмою підготовкою, технікою. Плюс ми пам'ятаємо, що кожен російський вояк, який втратив життя, має отримати, його родина має отримати відповідне соціальне виплати. Влада РФ оцінила загибель кожного окупанта в $73 тисячі. За 100 тисяч вбитих необхідно виплатити $7 мільярдів 300 мільйонів. Але є ще одна втрата, яка точно вимірюється не лише грошима. Це остаточна втрата репутації і будь-якого впливу Москви в цивілізованому світі. Тож ціна агресії для Путіна і росіян – тривале зубожіння від війни і міжнародних санкцій, відсутність будь-яких перспектив на довгі-довгі роки. Це були «Факти тижня». Підписуйтесь на наш YouTube-канал і коментуйте наші сюжети. Побачимось!